Моторошні кадри не для слабких нервів. В Одесі ножем розпороли живіт десантнику. Боєць разом із товаришем начебто напали на громадського активіста Сергія Стерненка. Але колишній лідер місцевого правого сектора не розгубився і фактично випустив кишки одному з опонентів. Активіст і сам отримав поранення, але це не заважало йому знімати останні хвилини життя своєї жертви. На мене скоєно новий замах. Ось моя рука. Ось... Давай підійдемо. Ось лежить нападник. Я застосував самооборону. Сирени, поліцейські з автоматами і неадекват, що погрожує висадити в повітря будівлю у центрі міста. Справжній бойовик у спокійних Черкасах. Всередині приміщення копи знайшли двох чоловіків. Депутат обласної ради Сергій Гура вже не дихав, йому поцілили в голову. Ще одного пораненого забирає швидка. Саме цей чоловік, за версією поліцейських, і застрелив політика. А у Харкові стрілянина сталася лише тому, що двоє водіїв не змогли поділити дорогу. Один намагався обігнати іншого, а той вперто не пропускав. Врешті-решт обидві машини зупинилися, але того, що сталося далі, ніхто не очікував. Кермувальник «Субару» дістав пістолет і впритул розстріляв пасажира іншої автівки просто на очах дружини та сина. А потім гордо продемонстрував посвідчення співробітника поліції. Я говорю, визивайте поліцію. Він говорить, я поліцейський. Вона вже тут. А дорогу на Миколаївщині буквально залило кров'ю. Автомобіль раптово вискочив на зустрічну смугу, на шаленій швидкості перекинувся та врізався у дерево. У моторошній аварії загинуло 5 людей. 17-річного травмованого хлопця рятують медики. Состояние близок середньої тяжкості, стабільне, переломи фікс імобілізовані, виведені з шока. В Одесі масова бійка. На полі бою зійшлися члени радикальних організацій та прибічники бізнесмена. Зброєю слугувало все, що потрапляло під руку – яйця, картопля, каміння, кийки і навіть сміттєві баки. Невимовну лють спровокував давній конфлікт. А на Київщині страшною смертю закінчилося буденне застілля. Випивку в каністрі принесла жінка. Але вже після другої чарки усім, хто був за святковим столом, стало зле. Це навіть важко уявити, але отруйна рідина вбила 6 людей. Поліцейські підозрюють, це був метиловий спирт. Симптоми отруєння – зразу втрата свідомості, припинення самостійного дихання. Вони зразу були заінтубовані, проводилась дезінтоксикаційна терапія. Неймовірні пригоди грабіжників із Рівненщини. Посеред ночі троє бандитів влізли в аграрний коледж, зв'язали охоронців і почали нахабно пиляти банкомат. Коли до скрині з грошима лишалося зовсім трохи, сталося те, на що розбійники аж ніяк не розраховували. На порозі, немов привиди, постали бійці спецпідрозділу «Корт». Чому ви тут оказались, ви знаєте? Не знаю. А чому? Я не хочу це вірити. А на Київщині злодій вирішив не просто вкрасти, а скористатися всіма зручностями чужого житла. Потрапивши в будинок, незнайомець почав складати речі і готувати собі на вечерю картоплю. Коли на порозі з'явився справжній господар, сталося страшне. Крадій і хазяїн зійшлися у ножовому поєдинку. Він мене різав, як собаку. Почав тікти, як скабана. Ця моторошна історія налякала ціле село на Львівщині. 59-річний Юрій запросив додому нового друга. Втім, не здогадувався, що той – затятий рецидивіст. Чоловіки посварилися через цигарки. А вже на ранок господаря знайшли мертвим. Гість жорстоко його забив, тіло виніс на двір, а сам спокійно ліг спати у квартирі своєї жертви. Голова знівечена, садна на тілі була, на ногах, на грудній клітці, на животі. Скоріше всього, що якимось предметом бив, я не знаю. Все в хаті там була, подушка в крові, диван в крові. Живого місця не лишилося і на пенсіонерці із Житомирщини. Кілька днів самотня жінка не виходила з квартири. Коли копи відчинили двері, то вжахнулися. Господиню холоднокровно зарізали і загорнули тіло в килим. Тіло в такому стані, що нам треба хоронити. Навіть гроб відкрити не можу. Тому що вона 2 дні лежала. Тіло пшикнуло якимось гадістю, в лице.
Це шокує, але свого душогуба пенсіонерка добре знала. Ніж у груди бідолашній всадив 17-річний сусідський хлопець, якого жінка в дитинстві пригощала цукерками. А він у пошуках легких грошей віддячив їй смертю.